на слова дзвінки тарахтушки жінки нашого славнозвісного капелана отця Петра, теж написані під час цього Майдану. Переводи мене через Майдан. Перероблена пісня, яку всі знаєш. Переводи мене через Майдан. Тут слів насипано, це зветься революшн. Тут так заспівано, що аж важкий туман. Октавами відається в душу. Переводи мене через Майдан. Тут людський вир, чи ярмарок, чи плаха. А пам'ятаєш, друже Карась, як глушили ми рибу в Дністрі? Пам'ятаєш той місяць тісний? Друже Карась, а чого ж ми у морі? А пам'ятаєш, друже Калина, в 33-му свою Полтавщину? Пам'ятаєш той хліба кусок? Друже Калина, а чого ж ми у морі? А пам'ятаєш, друже Рязань, свою Росію прохне ізби, п'яну душу розп'яту на хресті. Друже Рязань, чи ми ще живі? Ти не чекай, моя Оксана, додому з лісу партизана, бо завтра знову буде бій, і не вернеться сотник твій. Як рук, і мені все одно, я гадюку ногою до душу, я гранату до серця прив'яжу. Ти живи, моя душа, ти не чекай, моя Оксана, додому з лісу партизана, бо завтра знову буде бій.
не вернеться сотник твій. І остання пісня на слова львівського поета Юрія Руфа, теж зі збірки «Голосу крові», «Земля моїх предків». Десь шляхом шуманським катиться сварка, вітер землею хилить полин. Де ріки до моря роси збирають і розсікають журавлів небо кулин. Де гори Карпати і дарикони, і сивіка віч, де моя межа. Де персонесом сіліли колони, та воїни славні покинуть лежать. Де спів солов'яю зацвіття калини, під стріхою скала на пергісня шесть. Де волонина виходить маршина, духом ольфарів захищена днесь. Земля моїх предків, священна земля, у вирізді мають верхів, як органи. Земля моїх предків, тут моя сім'я, тут наші з тобою нащадки зростають. Земля моїх предків у руках ворогів, овий дарканом північних сусідів. Зашорена воля безмежних степів, від дух козаків помілів у наші змирів. Праці землі, щасти закони, священні закони, де правда і віра, і пісні сім'ї. Нація знає, що твої кордони, де хліб у полях і хліб на столі. Минуло так тісно, сплуло сьогодення, однаково рівні великі і малі. Де садиться сад і кращується терня, де ріде родина і слава і ще. Це не пусті, не надумані слухи, проте свою рівність ідея і чин. Брат брату подасть собі ні завжди руку. Земля моїх предків, священна земля, у вирізді мають верхів, як органи. Земля моїх предків, тут моя сім'я, тут наші з тобою нащадки зростають. Земля моїх предків, тут смерть ворогам, посідемо чи на арканах, три дороги, і будемо їх малиному степах, бо ми українці на шлях. Перемога! Слава нації! Героям слава! Ну правда сон? Ну правда, я ще в спальні, а ні, в окопі, все ж таки в бою. Знов слова гімну стали актуальні, що тіло й душу ми положимо свою. Ми всім покажемо, що ми рідні браття з козацького вільного роду. Горить завжди в серцях наших багаття любові й вірності своєму народу. Слова поетів теж поживали, на жаль, сумні, нерадісні слова. Вони про зраду й ненависть писали, бо в них була свідома голова. Ось вже кайдани ми свої порвали, і вражою злою кров'ю окропили волю, та й свої життя повіддавали, бо жити в рабстві гірше смерті й болю. Слова пісень, що інколи лунали, повстанських, рідних, жалісних пісень, ми під гітару їх собі співали, не знали, що прийде цей сумний день. Що треба буде йти, як партизани, по українській окупованій землі, тримати мужню зброю за плечами, із смутком та із болем на чолі. Згадування, нестримне бажання, що хочу ти, і слухавка падає вниз, і замість розмови скрізь важкі гудки. Я не перебільшую і настрій собі псую, і ніч не відмовиться шукати по вулицях загадки.
яскравими фарбами вечірніх суконь дим. Цигарок гранчаки вибив посуд поранений світ наших кухонь. Ця ніч витуть прози, ці душі і сльози у світлі фар небес. Довершені будні, вагітні майбутні, вже зважені без терес. Ті очі секрети, золото нету, співує місце джаз. Ми ще не пара, та я не забаром, не буду спорити про нас. Ріборд. Куйня зети дратують статети, її секрет. Чи згадуєш мене ще? Чи може я ніби ще з тебе вчора? Треба поспішати, просить розповісти. Ніч не відмовиться, шукати по вулицях. Яскравими фарбами вечірніх сухоньків. Цигарок гранчаків, посуд поранений, світ наших кухонь. Ця ніч виклик прози, ці дощі і сльози у світлі фар небес. Довершені гудні, вагітні майбутні, вже зважені без терес. Очі секрети, сон планету, співує місце джаз. Ми ще не пара, та я не забаром, бо розповість у нас. Дякуємо. Сотні весь світ не спить. Я не боюся відкривати очі у темну ніч, але боюся залишитись сам подалі від всіх і понад все. Мені хотілося б віддати тепло, яке тікає дуже швидко через моє вікно. Відкривай поширше свої двері і тікай, але лише від себе ти в полоні долі, долоні голі. Лети від мрії до безсонні, всі вони давно такі голодні, хай радіють дитина великим світом. Душу, а ти сам. Наші історії написані горі десь там. Всі по сценарію живуть і ще не чують гріха. Гріха нема, лиш того, кого з нами нема. Та навідмінно від минулих тих, що були тоді, та залишилися ті самі. Йдем до мети, проти нас усі морози і люта жара. Ми віримо в єдину матір і Бога Отця. Відкривай поширше свої двері і тікай, але лише від себе ти полоні. Долоні голі, лети від мрії до безодні. Всі вони давно такі голодні, хай радіють дитина великим.
Дякую всім. Слава Україні! Зачитаю вірші від Майдану і пізніше. Над Україною небо сіре і чорне, реве вперед супротив спересердь. Крізь Беркутську провладну дерть, у кожен рупор кожним горном, з надією, що ми прорвемось і не пригорне, зрадливий сумнів або смерть. Коли ти долі падаєш в цемент, обличчя червоніє так негоже, ти розумієш, що це кров, і що пригрів тебе це мент, а десь поліфонією церков звучить, але не чути слово Боже. І луна кийками тут по ґратах, перестук, мов камертон. На посту залишився каратель і гнітючий камертон. Прорізав серце сумнів чи сум'яття, які не замостити йодом чи зеленкою, і в голові одні прокляття за руку, що піднялась розстріляти того, хто читав Шевченка. Німа розплата промина перед очима, і в сні зриваюсь ніби з п'яну. Країна втратила іще одного сина. Країна біль від втрати не простила, вона помстить за Нігоян. Весна вицвітала крізь вени, мов тромбами крові загублена. Землі проростаючи трупами, неначе травою зеленою. Розстріляна снайпером доля, тілами країни залатана, у матері очі заплакані, у батька погаснув погляд, і світ, мов глибока пітьма, і струни порвались натягненим нервом за тими, кого вже нема, за тими, котрі померли. Це був, мов глибокий наркоз, прокинувся тяжко і щемко, зі знятою каскою з гарищем ходить Шевченко, неначе Христос. Говори саме зараз, просто цієї миті. Візьми собі слово і морфи позичені, доки твій погляд не з'їла імла, доки ще носить по світу земля, доки горяще життя запальнички, доки ще серце не встигло спинитись. Хай вимикають всі карти й маршрути, хай розставляють свої блокпости. Ти залишаєшся тихо озброєним, перебинтовуєш рани на згоїні, все, що тоді довелося відчути, ти не простив. Камінь Сізіфа залишив в полоні, камінь на площі впереміж всі гланди рвав. Пильність не треба свою вимикати, час катувати найбільшого ката. Спрага доволі міцна, мов Шотландія, спрага гаряча, немов Каталонія. Шахова гра обернулася матом, сам собі друг і сам собі ворог. Спала роса і нікому вірити, змінені поручні буднями сірими, тільки триматися гордо, тільки аби не зламатись. Ніч на деревах тремтяче розквітне, хтось з молотовником, дехто із молотовим. Ранку чекати, що виблисне в сонці, всі як один тут лише добровольці. Серце залишать і голову, мовчки і так непримітно. Наступний текст, я бачу, що тут є літні люди і діти, то я заміню два нецензурних слова якимись синонімами. Я б не писав цей недовірш, коли не мав би що сказати. І не треба більш новин, бо там бабло, тарифи, газ, що супроводжуються тут моїм триповерховим матом, рожевими полотнами, фантомністю прикрас, наставленими на беззбройних автоматами, бо так він вирішив відомий ананас. Коли сховалися якісь ЄС і НАТО, коли агресорами стали руські ребята, мою країну захистили мирні громадяни та ультрас. Це був ніби фатум, що різав живе, з колін піднялася могутня держава. Продажні мінти щось мутили своє, пережили честю, якої замало. І карти здавали, неначе круп'є, а сепаратисти давали вже драла і регіонали. Під звуки, що не мерла і не мре, України слава! Ми разом стояли за кров, що приймала земля. Ми бачили смерті, вражаючи тло. Та з вірою в серці, у світло здаля, ми йшли за ідею та в душах тепло. Супроти нас мряка, багно і зула. Супроти їх лідер з очима УО. І скільки би часу на потім зійшло. Всі знають, що Путін... Ла-ла-ла-ла-ла-ла.